Всеукраїнський Володень, акція, яка розпочалася наприкінці травня, триватиме до середини червня. За час свого існування захід став не просто масовим спортивним івентом, але й видовищним святом. У нас через величезну насиченість подіями ми так замикаємо Всеукраїнський Володень в червні, початку червня. От цього року, як вже казали, це дев'ята акція. Цього року ми сподіваємося зібрати рекордну кількість учасників, близько 500. От, з кожного року людей все більше і більше, тому будемо сподіватися, що все в нас вийде. Організатори дев'ятої за ліком велорухонки продовжують дотримуватися основних задач. Привернути увагу усіх небайдужих до здорового і активного способу життя, а також створити і розвинути належну велоінфраструктуру. Новинки таких аж дуже і немає. Ми кожного року стараємося якісь нові ділянки міста велопробіг використати, якісь провести нові змагання. От цим зацікавлюємо. Але основна мета цього заходу не тільки там пропагування велосипеду, а й для того, щоб велосипедисти знайомились між собою і в майбутньому могли подорожувати разом. Помітно зросла кількість охочих взяти участь у спортивному масовому заході. Якщо торік їх було лише 300, то цього року близько 500. Участь я беру вже четвертий рік поспіль, а взагалі катаюся вже більше 5 років. І це для мене таке невеличке захоплення. Популяризуємо, і це навіть для себе добре, і для зняття напруги такої, хороше заняття. З великим задоволенням можемо констатувати той факт, що велоспорт набуває обертів у нас в Тернопільщині, взагалі в цілому світі і в Україні. І вже традиційно на початку літа в Тернополі проводиться велодень, в якому приймають участь без обмеження, основне дотримання правил дорожнього руху і мати справний велосипед. Скажімо так, що Асоціація велосипедистів Тернополя, група молодих людей, яка ініціює цю справу і по великому рахунку робить хорошу справу, рекламуючи, скажімо, здоровий спосіб життя і впровадження велосипеда, активної рухомості в наше життя. Приємно здивував велопарк учасників, який різнився як за призначенням, так і ціною. З-поміж технічних новинок, які представляють усі високотехнологічні функції нового покоління, були не менш цікаві власного виробництва. Я на велопробіг приїжджаю так, щоб прокататися перший раз. Я один раз минулого року в вересні приїжджав, не відбувся через погодні умови. А так, велосипед, 3 роки тому ми вирішили попробувати з друзями такі велосипеди, тому що це вже є третій велосипед. Найдосконаліше, напевно, з цих всіх, що є. Ми каталися по Тернополю багато, тому люди вже бачили, але ще ніхто особо того уваги не зважав. Повністю з нуля зварювалася рама. Бачили картинки в інтернеті, щось пробували, намагалися створити, робили. У нас ідея була яка? Попробувати велосипед, який абсолютно не похожий на всі інакші. Переслідувалося те, що на ньому має бути комфортно їхати по місту не спіша, парками кататися. В принципі, ця ідея у нас вийшла, тому що як мотоцикл чопер, тобто з довгим виносом. Це не сильно великий винос, але все одно. Сидимо, ми руки далеко, ноги спереду, спина більш-менш рівно. За рахунок цього кататися комфортно. Дуже незвично спочатку, але потім привикається і хочеться їхати.